Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри за гравця в FIFA 15 Next Gen. Сьогодні у нас заключний тур першого кола, 19-й. І граємо ми з Лілем, який на 13-му рядку. Також в середині, глибоко в середині таблиці, навіть в другій частині. А ми боремося за чемпіонські регалії, але 10 очок відставання від Парижського Гранда. І Марсель нас також наздогнав по 32 бали у нас і у Марселя. І по різниці м'ячів лише ми обійшли цю команду. Нам додали деякі пункти, у нас тепер баланс 180, це безпосередньо впливає на спритість нашого гравця. Ну, а також бачимо, що швидкість і стрибки у нас вже темно-зеленого кольору, це вже зовсім інший рівень техніки, вищий. І реакція, точність удару 77. Сьогодні ми граємо в старті. Наші завдання локальні не змінюються. Один м'яч, 21%, 9-0. Середня оцінка за поєдинки, за 4 поєдинки. Скану ми поки що не досягли виконання цих завдань, тому пробуємо це зробити вже з Лілем. Це останній матч в цьому році і далі аж 11 січня після... Скільки це? Три тижні? Три тижні пройде, новорічні свята, Новий рік Різдво, і тоді вже приступимо до другого кола. Ну, а зараз знову ми на самоті, на вістрі, без допомоги Фалькао, виходимо на поєдинок з Лілем. І граємо ми в гостях на Вальдштадіоні. Пасмурно, 4 хвилини, легенда і виїзний поєдинок. Виїзний поєдинок, бачу, що у Курзави лише настрій підвищився, а так у всіх змін не відбулося. Непогано відіграли попередній поєдинок, але, на жаль, нам знову бракує талану трохи, і тому ми ніяк не можемо роззабиватись. Ми таки забили м'яч, віддали навіть асист, але... Масово забувати м'ячі нам поки що не вдається. Бачимо нашого гравця на екранах крупним планом. Привітання гравців Ліля і нашого клубу Монако. Це стартові приготування до 19-го туру. Давненько нам, до речі, титрувальники вже... Не виводили таблицю на екран. Бачимо склад Ліля. 4-1-2-1-2. Такий масований центр. Отже, фланги відкриті. Можливо, і нам доведеться забігати на ці фланги. Задля того, щоб краще відкриватись. Ми це все побачимо вже по ходу цього поєдинку. Ну і склад у нас. Кондогбіа повертається в опорники. У нас з'явився якийсь новий гравець Джесі Пі. Він уже не перший раз виходить в складі, і начебто непогано себе проявляє в поєдинках. Отже, вводимо м'яч в гру. Караско. По традиції ми передачу у нього попросили, щоб він не набіг на нашого футболіста. Помилка. Помилка від нашого партнера, і тепер в атаці гравці Ліля. Через центр поки що йдуть. Перевід на правий фланг. Сідібе. Далі. Делапласа. І Крузова. Здається, вибив м'яч. Ми виграємо верхову дуель. І дивіться, який Тололан нам віддає передачу. Треба забивати! І Еніяма. Витягає м'яч із дальнього кута. Подивіться, яка передача пішла від Тулалана. Фантастичний пас. Дуже прикро, що ми його не використали. Прекрасна передача була. І знову не те. Не те у нашому виконанні. З цими фінтами. Зіграємо в пас. Пробивати її в ближній кут. Еніяма знову рятує свою команду, але буде кутовий удар. Два
рази вже після наших ударів він врятував. Із дальнього кута витягнув, із ближнього тепер. І лише кутовий удар. У нас. Подача. Удар головою. Сильно, але не точно. Невлично пробуваємо в ближній кут. Прекрасно обрали позицію для цього удару, але дуже неточно у нас удар вийшов. Можливо, слід наступного разу спробувати значно інший забіг, можливо, ближче до воріт, щоб не так далеко було. В атаці гравці в жовто-чорній формі, гравці Ліля. Передача на Караско, той з м'ячем, і далі продовжує бути. Нам віддає передачу. Ох, зовсім не так хотів я прокинути, взагалі виконати фінт, але чомусь наш гравець вирішив, що треба прокидати. Треба прокидати і втратив тим самим шкіряного. Атака лівим флангом у Ліля, небезпечно, треба виходити вже до кінця. Голкіпер, що ти витворяєш? Вийшов і зупинився. Саурзак, наш кіпер. Так, розіграно. Абденур. Окампос, дуже повільно. Пі. Привіт на лівий фланг. Тут у нас Жеремі, Тулалан. Чи віддасть він нам передачу? Віддає. І знову ми з цим неясним фінтом. Ох, який небезпечний підкат, невже нічого не було? Схоже, що ні, арбітр, свисток арбітра мовчить. Знову у нас цей прокет, найчастіше він у нас виходить. Не ту комбінацію ми постійно виконуємо. Не дотискаємо, напевно. Так, чудово. Чудово, Караско! Ну, хто ж так передачі дає? Ось зараз непоганий пас. Забитий! Прекрасно, дальній кут. Удар 1-0. Супер, супер. В стилі Фернандо Ель Ніньо Тореса. Радіємо цьому забитому голу. Чудово, чудово. Виходимо вперед на виїзді. Цього разу повністю використали розрізну передачу від партнера. Дивимося на повторі, кінцівку нам моменту показують. Прибираємо м'яч. Сильний удар в дальній кут. Прекрасно, прекрасно. Цього разу Еніяма нічого не зміг зробити. Ми все правильно виконали. 1-0. Вже в першому таймі гол на нашому рахунку. І ми ведемо вперед. Шостий м'яч в чемпіонаті. 37 хвилина, Дені Тріде Джуніор забиває, і поїхали. Ще є час і в першій половині, щоб подвоїти перевагу, якщо така можливість у нас з'явиться, але добре, що ми нарешті знову забиваємо, тим самим допомагаючи команді наздоганяти ПСЖ, хоча це складно буде зробити, 10 очок – це серйозний відрив. 11 матчів, 6 голів. Така статистика у нашого гравця в першій половині сезону. Наш гол показують. І голкіпер буде наш м'яч розігрувати. Сісоко чомусь з-під пресингу, мабуть, злякався і вирішив вибити м'яч за бокову лінію. Але Ліль відповідає, гравці Ліля відповідають так само помилкою. І взагалі серія помилок якихось зараз відбувається. Небезпечно! І м'яч в наших воротах. На жаль, знову захист у нас провалився. Серія помилок від команд, але спритнішими в цьому моменті виявилися гравці Ліля. Як бачимо, організували через центр атаку. І удар навіть не в кут був, по центру, дивіться. Але голкіпер не зреагував, не врятував.
команду нашу. І 1-1. 1-1. Це 45-та хвилина. Все-таки в кінці ці ми пропускаємо. І чому не йде на цю передачу наш партнер? Оце незрозуміло. Ну і куди ця передача? Неадекватний наш правий півзахисник, або ж, напевно, то ПФАшник. Той гравець, який грає на позиції правофлангового атакуючого. І неадекватні роздає передачі. На нашу не відгукнувся, а сам віддав зовсім не точно. 1-1, так закінчується перший тайм. ПСЖ також грає в нічию з Евіаном на виїзді. Ну і сил у нас має бути достатньо для того, щоб далі продовжувати атакувати. Мартін травмований у Ліля. Напевно, його і поміняли щойно. І лівим флангом гравці Ліля намагаються організовувати свою атаку. Небезпечно. І просимо м'яч. Так, виграємо. І зараз би зіграти в пас. Ну, не дуже гарний пас від гравця нашої команди. Дуже довго готувався до удару з зовнішньою стороною стопи або шведкою. Наш гравець, і цього, як бачимо, вистачило супернику, щоб м'яч у нас в підкаті заблокувати. Ліль в атаці. Небезпечна атака. Навіс. 2-1. 2-1, немов на тренуванні. Дивіться, немов на тренуванні розкатали цю атаку гравці Ліля, і все. Рахунок уже 2-1. В ближній кут пробуває Леонард Квеке. І ми поступаємося вже по ходу поєдинку. Бакайоко виходить замість Пі. Караско знову возиться з м'ячем. Передача на Кондогбію. Той в свою чергу на Курзаву. Ні, в підкаті. В підкаті чітко діють гравці суперника. Немає змоги у нас, на жаль, продовжити цю атаку ось тільки зараз. Перевід на правий фланг. Ох, як корпусом м'яч у нас відтирають. Це помилка, це обрізка. Може бути небезпечна атака. Квеке знову з м'ячем. І тепер схожий фінт у виконанні. Схожа дія у виконанні нашого партнера. Корпусом вітер суперника. Бакайоко. Передачу. І прекрасний пас. Чи встигнемо добігти? Добігти встигаємо, але все-таки захисник блокує наш прохід. І буде лише кутовий. Той, хто відзначився. Нолан Роукс. З поля йде. Втомився. А тепер у нас буде момент. Кутовий удар. Удар через себе. Пам'ятаєте, нам дали такий талант. Я його обрав. І удар через себе. Але, на жаль, знову заблокований лівим флангом. В атаку йде Ліль. Ще одна небезпечна подача. Якось видихлись наші гравці. Бачимо, що провалюються раз за разом. Партнери, дивіться, обігрують дуже легко. Дуже легко. Райан Мендес зліва. CDB. Навіс. І ось нарешті. Нарешті. Треба вставати швидше. Окампос. Окампос. Віддай нам передачу. Сісако. Ну і чому ми... Ай-яй-яй, промахнувся наш гравець при ударі головою. Взагалі, невдало, невдало. Чому не влучив, не зрозуміло.
і втратили ми можливість зрівняти рахунок. І атака у Ліля. Квеке, ближній кут, повз ворота. Повз ворота, заміна у Ліля, чергова, курзова. І неточна передача. Неточна передача від нашого партнера. Перехоплена вона. А оцінка за матч продовжує падати. Наша команда повністю, бачимо, що знітилась. І Ліль повністю контролює. Ще може забити додатковий гол. Можливо, зараз нам вдасться розіграти швидку контратаку. Ну як так? Як так? Ну це вже наша помилка. Вже давно було віддана команда віддати передачу на фланг, але наш футболіст упав на гальмо і зіпсував просто, запортачив, зіпсував момент. По-іншому не скажеш. 6-6. Нам ставлять за цей матч. Подивимося ми на свій гол. Ось такий він видався. Прибрали ми гравця суперника і в дальній кут пробили. Але, на жаль, все одно команда поступилась. І знову ми тепер втрачаємо очки, знову поступаємось. Що зовсім не додає нам позитивного настрою. Отже, після першого кола ми залишаємось на другому місці, але Марсель ще буде грати, тож треба трохи покрутити. І Новий рік. Новий рік у нас, зараз підведемо підсумки, Пол де Ліон повертається після травми, а ми дивимося позиція. Ну, звичайно, Марсель таки виграв. Ми навіть на четверте місце опускаємось. Нас уже Ірен обігнав. 32 очки, 11 очок від ПСЖ і 3 очки від Марселя, який вийшов на другу позицію. Ось так от програємо дуже багато поєдинків. І, на жаль, положення в турнірній таблиці не може нас радувати. Найближчий матч тепер через тиждень. Найкращі пункти, напевно, у нас таки залишились. Зараз подивимось, чи дали нам щось. Ні, у нас став загальний рейтинг умінь 75, отже, плюс один нам таки додали. І що у нас стало краще? Ну, звичайно, баланс у нас став кращим, мабуть, за рахунок балансу і ігра головою. Так, ігра головою 72 тепер стала. Отже, ми тепер 75 граємо і подивимося, чи піднялися ми в рангу відповідно до наших умінь. 15-ту позицію серед команди і поки що 3-ю серед форвардів. Поки що так. І давайте подивимось, так, тут же треба було подивитись, за перше коло ми зіграли 12 поєдинків, 6 м'ячів забили, 1 асист віддали. І всі ці голи і асисти були в чемпіонаті, і також по одному матчу зіграли і в Лізі Чемпіонів, і в Кубку Ліги Франції. Ну, отже, непогано, непогано, в принципі, раз на два матчі забиваємо, але треба частіше. Треба частіше, тоді є шанс повністю закріпитись в основі. Добре, рухаємось до чергового туру. 11 січня, поєдинок з Монпельє, і ми несподівано опиняємося на лаві запасних. Фалькао виходить в старті. Перший матч в новому році, в другому колі, і ми вже опиняємося на лаві запасних. Караско забиває м'яч на 19-й хвилині. Рахунок стає 1-0. Дивно, чому нас не випускають, ми ж начебто виконали завдання локальні, звичайно, не всі, тільки по м'ячу, мабуть, виконали, можливо, коефіцієнт також виконали, треба дивитись. І Джерес забиває
другий м'яч, і ми таким чином перемагаємо. Нарешті перемога в новому, новий рік. Починаємо з перемоги. І таблицю дивимось. На третє місце піднімаємося, але знов-таки у Рена в запасі. В запасі поєдинок. Так, ми виконуємо лише одну з трьох завдань, а у нас ще так, поєдинок з Евіаном, тому ми можемо покращити свою статистику. Так, зміни в розкладі. Едгар Салі також після травми повертається. І на 22 січня з 25-го з Бастією матч перенесений. Дивимося в календар. Це все тому, що стартує Кубок Франції. Граємо з Монпельє знову таки уже в Кубку Франції. Ну а з Евіаном зараз подивимось, чи випустить нас наш тренер. Так, сьогодні ми граємо. Це дуже добре. І тепер дивимося вже таблицю. Граємо ми з Евіаном. А Евіан у нас останнє 20-те місце, тому втрата очок цією командою буде дуже і дуже негарно сприйнята всіма. А ми знову на 4-му місці. Три очки залишається. І скільки? 11, так. 11 від ПСЖ. А в бомбардирах у нас тут гравець Ліля разом з Мюллером із ПСЖ по 12 м'ячів. Забили у нас 6, ми поки на 14-му рядку. Отже, починаємо з Евіаном. Поєдинок на виїзді ми граємо в новому році. Так, і слід обрати якусь таку форму. Нехай буде так. Цікава форма у Евіана. Ясна погода, добре, що немає снігу. Пам'ятаємо, що при снігу, коли сніг наш футболіст взагалі неймовірно погано працює з м'ячем. Можливо, вже краще, побачимо. Але головне, що погода ясна, отже всі є можливості для, ух, нічого собі, для того, щоб продовжувати покращувати показники забитих м'ячів в сезоні. Отже, 21-й тур. Показує там таблицю. Між нами, як бачите, 29 очок. Лише 6 очок за перше коло і вже за, я навіть скажемо, за 20 турів. Тобто вже матч другого кола був зіграний. За 20 турів Евіан набрав лише 6 очок. Це дуже маленький показник. Команда серйозно претендує на виліт з Ліги 1 в другий дивізіон французьких професійних ліг. І склад команди Евіана 4-2-3-1. Цікава така форма з візерунками. І наші гравці тепер показують. От, ось і наш Дені. Також склад бачимо. Фалькао продовжує сидіти на лаві. І тренер так і не хоче випускати когось з нас на фланг, підсилювати. Напевно, його все влаштовує. Якщо він так ставить тактику і під цю тактику не ставить найсильніших нападників команди, напевно, все його влаштовує. Джеремі Талалана нам ще не показали. Прекрасну передачу в одному із передніх матчів нам віддав. На жаль, ми не скористалися нею. Не зробили йому гольовий асист таким чином, але передача була дуже-дуже класна. Бенджамін Лерой, голкіпер Евіана, той, що буде сьогодні нам протистояти під час наших ударів. І Філіп Дебусьє. Франція. Ми будемо знову вводити м'яч в гру першими. І поїхали. Поїхали. В цьому році ми граємо вперше. Тіам вирішив заводитись. І, на жаль, ми також не змогли допомогти нашому партнеру виправити помилку. Евіан з м'ячем. Гравці Евіана правим флангом. Плеа. Зімат забирає м'яч і кудись вибиває. Чудово, розігруємо.
Ні-ні-ні, ми вже в офсайді, нам не можна віддавати передачу. Кондогбія. Окампос. Кондогбія. Сісако. І що, офсайд? Офсайд у нашого партнера. Це був Тололан, наш капітан сьогоднішній. Дивимося на повторі. Схоже, такий мінімальний офсайд був. Була перспективна атака, хороший навіс міг піти на нас. Коне. Пресинг, пресинг від гравців нашої команди. Але в атаці продовжує бути Віан. На жаль, втрачаємо час. Ох, нічого собі, двох гравців обходить на фланзі. І удар! Стійка! Ще один удар, і цього разу вже все в порядку. Тікаємо, тікаємо від футболіста. І чи зможемо ми прийняти? Ні, не дуже гарна передача пішла в боротьбу. Якщо б трошки далі, можливо б за рахунок ривка виграли б ми позицію, але передача пішла в боротьбу і... І за цього, внаслідок цього ми втратили шкіряного. Так, знову лівим флангом, саме активний лівий фланг у Евіана. Небезпечно! Вибити, вибити, вибити м'яч. Що, пенальті? Так, арбітр показує на точку. Ізімат там розмахує руками, але що ж тут розмахувати, коли арбітр дає 11-метровий. Ну, такий момент, як кажуть, на розсуд арбітра, і він призначає пенальті в наші ворота. Удар. Прекрасно, прекрасно сейвує наш голкіпер. І є можливість організувати контрвипад. Караско довго, довго з м'ячем працює. Довго працює з м'ячем. Тулалан. І ми помиляємось. Помиляємось. Не змогли прибрати м'яч під себе. Є суперник тут як тут. Не дрімає. Забирає шкіряного. І свою атаку організовують. Потрібен пресинг. Пресинг потрібен, але все одно правим флангом поки що залишаються з м'ячем гравці Віана. Значно активніше вони грають, могли вже відзначитися. Але наш кіпер сьогодні на рівні, рятує команду. Пенальті. Ну швидше, швидше, Тіам. Ну куди ця передача була, знову в боротьбу. Нас пресингують, ми виходимо з цього пресинга. Дивіться, як знає суперник, куди ми будемо м'яч прибирати. Падає в штрафному майданчику в підкат і ще й забирає у нас м'яч чисто. Ось так от, ось такий цей Евіан, який йде на останньому місці з 6 балами. Тут, а в нашому матчі вони демонструють неймовірні здібності. Забирають у нас неймовірним чином м'ячі. Ще й при цьому, дивіться, які атаки проводять. Команда перетворилась відразу в супергравців. Коли вийшли на поле проти нашого клубу, закінчується перший тайм. ПСЖ взагалі поступається після першої половини. Монпельє, здається. І друга половина, Бакайоко замість Тіама виходить, якийсь він втомлений, справді активніше, активніше треба грати. Бакайоко молодець, м'яч перехоплено,
Віраж, віраж, штрафну майданчик. Ну чому так довго? Дуже довго. Ну куди? І зараз треба пробувати удар. І дивіться, ще й Бенезет вибиває м'яч за бокову лінію. Ну все, вони встигають. Гравці найвищого рівня. Набрали 6 очок. Просто неймовірно. Як команда суперника відразу починає грати проти нас. І все у неї виходить. Неймовірні відбори. Все просто виходить. Що тільки пенальті не забили. Ну це заслуга нашого голкіпера. Пресинг. Кондогбія. Віддай передачу, Кондогбія. Вихід сам на сам був би. Не бачить цього наш партнер. Схоже, Тулалана змінюють. Втомився капітан. Бакайоко. Подивіться, як нас приймають. Не вистачало нам ще травми. Ще травми нам не вистачало. Дуже жорстко проти нашого гравця. Постійно в підкатах грають. І ризик травми є. Так, все в порядку. Піднімається наш футболіст. І знову Евіан в атаці. Знову команда демонструє шалений комбінаційний футбол. І цього разу буде вільний удар. А наступний матч Евіан з Монпельє буде грати. Але це нас цікавить менше. Рахунок 0-0, 65 хвилина. Нам треба гол забити. Нам треба забити гол. Жерес, куди ти віддаєш передачу? Ну, навіть я не просив, тому що не відкрився ще на ту позицію, на якій би було ефективно взяти, отримати передачу. Але партнер вирішив нас підставити. Підставити і ось так от віддав нам не дуже передачу гарну. Зараз ми спробуємо пробігтись. Це виходить. Простріл. Дриблінг нам дали плюс 2. Ще плюс 2 для дриблінгу. Це прекрасно, але у нас уже сил немає. Простріл я робив, адже зайшли ми далекувато під гострий кут. Важко було гарно пробити, тому вирішив віддати передачу, але на неї ніхто, на прострільну передачу, ніхто не відгукнувся. Кінцівка поєдинку. Ох-хо-хо-хо-хо. Оце так-так. Ну чому нам ніхто не допомагає? Ось зараз тільки Бакайоко свіжий прибіг. Віддавай передачу. Прекрасний обіграш. Це пенальті! Арбітр, це пенальті! Не бачить. Сліпий арбітр не бачить, що нашого гравця просто таки знесли. І момент втрачено. Момент втрачено. Ось зараз перехоплення від нашого гравця. Є можливість ще вийти в атаку. Ну, але цього разу ми вже серйозно втомлені. Порушуємо правила. Буде штрафний удар. І заміна. Заміна у Евіана. Ми втрачаємо знову очки. Втрачаємо очки. Це каже тренеру про те, що треба Фалька випускати разом з нами. А він цього не розуміє. Зовсім він не розуміє нічого. Перехоплюємо, здається, м'яч. Так, ось зараз. Рука! Ну знову рука! Скільки можна? Зараз подивимося. І подивимося, що ж тут насправді було. Прекрасно. Знову суддійство у нас відзначається.
Відзначається своєю сліпістю. Сісако, передача підставна. Чи буде можливість ще? Ні, можливості немає. Ми найкраще провели серед наших гравців поєдинок. Найактивнішими були, і моменти у нас також з'являлися. Але все ж ми ніяк нам не вдається. Ніяк нам не вдається знову самим протягнути команду. Курзова у нас кращим визнається, а Монпельє виграє у ПСЖ з рахунком 2-1. Наступний матч з Бастією. Ми виконуємо одне завдання з трьох. Всього лише. Чи вистачить цього тренеру, щоб випустити нас проти Бастії? І нові завдання. Три м'ячі треба забити, 9-0 рейтинг і 36 коефіцієнт. Ну, не, чи не забагато? Тим більше ще й для тої ситуації, коли тренер нас тримає на лаві. Мабуть, вчився десь у Блохіна. По-іншому в мене немає пояснень, як можна двох найкращих нападаючих в команді випускати по черзі. Неадекватне рішення тренера постійно випускати або Фалькао, або нашого гравця. Хоча з Фалькао, я думаю, ми б чудово зігрались би. Але тренер взагалі не зображає нічого в футболі, судячи з цього. Тому ми, власне, і боремося вже за другу, мабуть, позицію, адже ПСЖ дуже серйозно відривається. 3-0, Мартіал з пенальті, Тіам і Тулалан. Забували на виїзді 3-0 і кубковий поєдинок з Монпельє, в якому ми зіграємо таки в старті. І спробуємо хоча б не вилетіти із Кубка Франції. З Кубка Ліги ми вже успішно вилетіли ще на початку сезону, а от тепер Кубок Франції починається і є шанс на поборотися хоча б за цей титул. Але це вже буде в наступній серії, цю ми закінчуємо. Якщо вона вам сподобалась, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте і очікуйте на наступні серії кар'єри за гравця. І разом будемо боротися з такими обставинами не такого голипаду. Поки що ніяк нам не вдається забувати ще частіше, але потихеньку ми все-таки забуваємо, а хотілося б лише робити це частіше. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. На все добре!